Тепер нам потрібен такий гребінь із пробором і щіткою. Ми ділимо волосся. Отак я вам зараз покажу. От такий робимо пробор. Угу. Так. Це ми робимо з двох боків. Тепер виділяємо трошки зверху такого волосся, небагато. Тут ми робимо начос, такий невеличкий. Об'ємчик, так. Це волосся ми збираємо у хвостик. Mm-hmm. Я проводив дослід. Якщо зробити хвостик отакою простою резинкою, хвостик може розпастися. Для того нам потрібна така резинка на двох невидимках. Одну невидимку ми закалюємо будь-куди, біля хвостика. І обкручуємо. Цей хвостик ділимо на дві частини. Це можемо ділити теж на дві частини. Я розумію, що тобі складно. Беремо такий валик. Так. Так, нам потрібні шпильки. Ми закалуємо. Ми беремо цю верхню частину, збризкуємо лаком, щоб у нас получився такий гарний локон. Ми його розтягуємо. А скільки хвилин триває, як правило, зачіска, яку ти робиш? Ну, це дуже швидко, от те, що зараз відбувається. Хочеш, я тобі розкажу про прическу? Кожне утро. 5 утра, а я встаю, ти ще спиш сладким сном. А ти вже встала і готуєш собі зачіску? Ні, ну, понятно, у Ігоря Васильовича прическа швидко робиться. Мочив руку водою і на бок. Як вам, Валик? Ану, подивіться. Гарно. Супер. Ага. Заплітаємо косу. Дивіться, з цього боку ми почнемо зверху. І заплітаємо таку ж саму косу, вона називається французька коса. Тепер беремо маленьку невидимку. Ай, зрозуміло. Тобі колись таке робили? Ну, без дульки. Я тебе пам'ятаю. Цю частину шпилькою закалуємо і біля валика теж. І беремо, можна взяти чорну невидимку. Так. Пронизуємо, щоб посередині невидимки було волосся. І підкалуємо знизу. Все, зачіска готова.